Наша виставка має два напрямки: це артефакти і це інформація. Ну, виставку ми позиціонуємо як саме виставку першу в Україні, виставку фактів. А от власне те, що є на Михайлівській площі, це і є факти. Це такі інформаційні стенди, які містять інформацію про міфи, які ми розбиваємо в нашому другому фільмі, розбивали в нашому першому фільмі. Це, зокрема, і те, що, наприклад, там дружина Ярослава Мудрого Інгегерда, вона там покоїться в Новгородському соборі. Так, ми провели дослідження і намагаємося довести, що насправді її останки лежать тут, в саркофазі Ярослава Мудрого. Ми сьогодні привезли величезну кількість артефактів сюди, і це дуже цінні речі. Наприклад, тут представлені княжі печатки, це печатки, які використовували князі, вони містять їхні зображення, це дуже дорогі речі, яким також тисяча років, вони не можуть просто так стояти під відкритим небом, тобто там є певні умови зберігання, те саме і з людськими останками, які також останками ймовірного князя, які сьогодні тут є, вони також не можуть там просто стояти на вулиці, тому нам довелося тут влаштувати. Але бачите, це прекрасний ресторан, де якраз така атмосфера, мені здається, про яку ми і розповідаємо, атмосфера княжої доби. Ярослава Мудрого. Для багатьох здається, що в принципі нема різниці, є там борода чи нема бороди. На таких дрібницях ховаються дуже великі речі, бо через кілька століть, коли проходить 200-300 років, саме такі деталі дають можливість для людей, які хочуть, не знаю, там, захопити світ чи зробити інші негарні речі, вони дозволяють аргументовано доводити право на певні території. Якщо, наприклад, якийсь князь схожий на царя із іншої держави, то це відповідно означає те, що потім сучасні правителі можуть сказати: ну от смотрите, якщо був тут русський князь, значить це русська територія, русська в розумінні російська. Дуже важливо, щоб люди відчували коріння в цій землі. Бо сьогодні світ дуже швидко змінюється, і ми там про багато важливих речей навіть не замислюємось в звичайному житті. Ми можемо йти по Києву і навіть не звертати уваги на якісь дивовижні речі, яким тут 800-900 років, які розкривають велике минуле нашої країни. І тому ми і вирішили, що треба за допомогою таких якихось інтерактивних фішок про це нагадувати. На мій погляд, це дуже важливо, це треба робити просто для того, щоб краще усвідомлювати ким ми є.